У нас знову звичайно. Сергій Фурса є на зв'язку. Сподіваюся, зв'язок буде якісніший. Пане Сергію, ще раз, якщо можна з самого початку, хто як встановлює справедливу ціну? Ну, дивіться, справедлива ціна ніколи там, це завжди ринкова ціна. От у нас є ринок промислових споживачів. На цьому ринку нема монополії, є ринкова ціна, яку платять підприємства. І там доля Нафтогазу мінімальна. Чому в нас нема ринку для населення? Тому що там ціна вдвічі нижча. І зрозуміло, що нема дурних продавати газ вдвічі дешевше. Тому там тільки Нафтогаз, державна компанія, яку держава зобов'язує це робити. Тому просто повна нісенітниця, коли ви кажете, що, наприклад, якщо ви збільшуєте ціну, то отримує гроші якісь мафія. Яка мафія? Отримує гроші державна компанія, ці гроші йдуть з бюджету країни і потім розподіляються. Не Частково йдуть на вони субсидії. в бюджет України. Вони йдуть в бюджет України. Не йдуть вони в бюджет України. Ну, давайте не розповідати казки. У них своя мошонка, в яку вони складають ці гроші. Ну, про що ви розповідаєте? Ну, будь ласка, ну не треба нісенітність. Бюджет отримує прибуток Нафтогазу майже повністю. І от частково це йде на субсидії для перекриття тим, хто потребує допомоги. А частково йде фінансування армії, лікарні, школи і так далі. Щось ви погано дивитесь, зараз, куди йдуть гроші. Ну, це ваша задача дивитися, я розповідаю, як воно є. Да, так от, зараз ціна вдвічі більша для промислових. Тобто держава, ми з вами, всі платники податків, дотуємо газ для населення там на сотні мільярдів гривень. І як це відбувається? Я розумію, коли ми підтримуємо там бабусю з Хрущовки. Розумію. І ми маємо її підтримувати. Але ж споживає цей дешевий газ не тільки бабуся з Хрущовки, але й бабуся з Кончезасу. І навіщо нам цю бабусю підтримувати, яка більше, набагато більше, ніж бабуся з Хрущовки споживає і в результаті отримує більше грошей платників податків? Це є повна несправедливість. Саме тому треба підняти ціни. На жаль, я думаю, що уряд не підніме ціни вдвічі, так, щоб вирівняти цю ситуацію. А далі держава просто допомагає тому, хто потребує цієї допомоги.